Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось модельку від Maxi Champs. Maxi Champs, Mini Champs – це одна і та ж фірма. Це Mercedes-Benz 600 SEL. Це читав в інтернеті перевидання. Вже така модель випускалася раніше. Роки 2-3 назад, то точно не скажу. А це вже друге перевидання ось цієї моделі. Вона розійшлася швидко. Її в продажі, в принципі, нема, так, ще щось не бачив. Тої попередньої, і ця також розлітається. Її не дуже і зустрінеш десь. Ось така моделька. Я ще сам її не дивився, тільки виймаю і дивлюся разом з вами. Вже в Ютубі огляди є, я вже бачив, ну, принаймні один я бачив. Є. Ось так вона закріплена. Тут ще така навіть є. Якийсь плівочка зверху. Ось така моделька. Вона металева. Ось. Так, це Mercedes-Benz 600 SEL. Кузов 140-й, W140. Ця модель замінила собою Мерседеси в кузовах W126 в 91-му році вийшла ця модель. Була в різних кузовах, седану, так як в нас на огляді, купе, і подовжений седан був ще довгий. Ось. Ця машина викликала масу емоцій, як позитивних, так і негативних. Та найбільше вона припала до душі Близькому Сходу та Азії. Так, це був легендарний автомобіль 90-х. Мрія всіх, хто мав гроші, ну і також тих, хто їх не мав. Всі мріяли мати ось таку машину. Це був признак достатку, розкоші та так далі. Великий седан, в якому було практично все обладнання та досягнення, які були відомі на той час. А його здоровенний двигун V12 в своєму класі був чимось унікальним. Ось така гарна моделька, металева. Я взяв чорну, є ще такий срібний. Мені чомусь чорний більше подобається, виглядає краще. Ось решітка хромована. Світлоприлади окремими детальками. Ось колісні диски, бачите, які з прорізами гарно зроблені. Тут ось логотип двигуна V12. Написано на бокових стійках. Ти зараз гляну в салоні, що там. Салон темний. Гарно пророблений панель приладів, яка там на імітації педалі є на підлозі, імітація там гуми, гарно пророблена центральна консоль, панель, досить гарно пророблено все.
Може ще з цього боку глянемо, якщо буде видно. Ось тут. Як зроблено. Моделька. Ось така гарна. Позаду ось так. Гарно пророблено. Так, зараз ще знімемо з підставочки. Цікаво, як вона знизу, я теж не бачив ще. Так, знизу давайте глянемо її. Дно пластик. Напис Made in China, масштаб 1 до 43. Тут імітація передньої підвіски, двигуна. І напис Mercedes-Benz 600 SEL Maxi Champs. Газовивідна система окремо пофарбована срібним кольором. Досить такий гарний знизу. Ну, ось така цікава моделька. Тут ще вгорі імітація дзеркала. Ось так вона зроблена. Ось так. Дякую за увагу. До зустрічі.